Перехід через Слобожанський проспект. Ця переправа є одним із небагатьох безпечних варіантів дістатися протилежної сторони. Та у зимовий час він перетворюється на справжній крижаний жах. То, що скользко, вчора була з мужем, ми чуть оба не вбилися. Сьогодні я вже держалася за Порш. Плохо, треба зробити щось. Ну, скользко, але треба щось чим-то посипати і вбирати в своє час, і буде отлично. Звісно, щось треба робити, резинки, або якісь, щось посипати чим-то. Ну, я не знаю, ні ж повинні, ні один же переход у нас в Дніпропетровський такий. Але регулярно бачить, як тут падають і травмуються люди. А ще перехід не забезпечений технологіями для людей з вадами опорно-рухового апарату. Абсолютно нет возможности инвалидам, людям с ограниченными способностями и, самое главное еще, матерям с детьми перейти эту трассу. Вот, смотрите, человек только что чуть не упал с палочкой. Та це не єдине проблемне місце у Дніпрі. Ми вирішили пошукати інші небезпечні ділянки. І перша зупинка прямо у центрі. Тут ми вже були декілька днів тому і мало не потрапили до травмпункту. Мало того, що снігу, просто море, то ще й підсковзнутися можна. І, як бачимо, ситуація не змінилася. Снігу стало трохи менше, проте під ним все одно лід. Якщо така картина у центрі, уявіть, що коїться у дворах. І хоча по місту ще курсує спецтехніка, намагаючись привести тротуари до ладу, але потік людей до травмпунктів не зменшується. Наонілу Петрівну невдача спіткала посеред проспекту Поля. Йшла, от, вроді би все було безпечно, оказується, під снігом у нас лід знаходиться. Ну, я так от дуже сміло наступила на лід, стала падати. Всю ночь промучилась, зараз прийшла до доктору і дуже боюсь, щоб не була операція. Травматологи працюють у посиленому режимі, адже за останні 4 дні кількість пацієнтів із різноманітними травмами збільшилась у 2,5 рази. Якщо раніше за добу було до 30 відвідувачів, зараз більше 60. Упав, вдарився п'яткою. Тут двойний перелом голеностопного суставу. Також підскознувся? Так. Така кількість пацієнтів у зимовий період – справа звичайна, кажуть лікарі. Проте у цьому році побільшало важких переломів. Тільки за сьогодні – 10 випадків. І це ще до обіду. Скользко, люди підскальзуються, падають. Травми верхніх і нижніх конечностей. Дуже часто переломи верхніх конечностей. Надриви зв'язок, ушиби. Тож наразі тротуари – місце підвищеного травмування. Якщо доріжки і посипані піском та сіллю, це не гарантує вам безпеку. Тож краще уповільнити ходу, аби не опинитися на лікарняному ліжку. Єгор Ромахло, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.